Чарівний подарунок. Мені дуже цікаво, про який подарунок іде мова. Яке зливо? Пристина надурив, ніякої зливи нема. Подивися, на небі жодної хмариненьки. Подивись уважніше. Та жодної хмариненьки нема. Ти мене надурив взагалі-то. Що ти це зробив? Оді. Це жах просто. Давай. Наша незламність, віру в Збройні Сили України та нашу спільну перемогу. Як це оплачено? Позначку на обрану вами книгу. Хлопці і молоді підрозділів Збройних сил України, територіальної оборони та медичних закладів. А тепер давайте дітки будемо, давайте.